Привіт! Я Тетяна. Сьогодні пересаджуємо, мабуть, найромантичніший сукулент у моїй колекції аехрізон. Якщо подивитися ближче, його листочки схожі на маленькі зелені сердечка, вкриті м'яким оксамитовим пушком. Недарма в народі його називають деревом кохання. Кажуть, що ця рослина приносить дім злагоду і гармонію. Вірити в це чи ні – справа кожного. Але в одному сумнівів немає. Щоб аехрізон почувався добре, час від часу йому потрібен свіжий субстрат. І сьогодні якраз час оновити його ґрунт. Попри свій ніжний, тендітний, сердечний вигляд, це справжній виживальник. У природі аехрізон росте на Канарських островах, на Азорах і Мадейрі, де часто оселяється просто в тріщинах скель. Корисного для живлення там небагато, зате вода ніколи не застоюється. Саме тому і вдома йому потрібен дуже легкий повітропроникний субстрат. Я рекомендую таку суміш: 40% універсального ґрунту, 30% перліту, 20% цеоліт, пемза або бита цегла, 10% дрібної соснової кори. Такий склад добре пропускає повітря і вологу, а коріння не ризикує загнити. А тепер подивіться уважніше. Ось одна із цікавих особливостей аехрізону, яку не всі помічають – маленькі повітряні корінці на стеблах. На перший погляд може здатися, що з рослиною щось не так, але хвилюватися не потрібно. Для аехрізону це цілком природна особливість. Такі корінці можуть з'являтися, коли рослина шукає додаткову опору, росте в умовах підвищеної вологості або просто активно розвивається. У природі така здатність може бути дуже корисною. Якщо стебло отримує контакт із землею, воно має додатковий шанс укорінитися. Таким чином, аехрізон ніби залишає собі запасний план. До речі, аехрізон не любить занадто великих горщиків. Коли місця для коріння надто багато, рослина може довше освоювати новий простір і повільніше формувати красиву густу крону. Тому в нашому випадку залишаємо старий горщик. Наша задача просто замінити старий субстрат. Є в аехрізону ще одна кумедна особливість. Якщо під час пересадки випадково зачепити або потерти листочок, можна відчути дуже незвичайний аромат. Ні, це не запах троянд чи свіжих квітів. Комусь він нагадує свіжу зелень, комусь городину, а дехто навіть порівнює його із запахом сирої картоплі. Саме такі маленькі несподівані деталі роблять рослини такими цікавими. А ще аехрізон уміє влаштовувати справжні драми. Коли він цвіте, то вкривається безліччю маленьких жовтих зірочок. Видовище дуже гарне, але після такого цвітіння рослина витрачає багато сил і може скинути значну частину листя. Іноді вона навіть виглядає майже голою. Не лякайтеся, якщо так станеться. Це не означає, що рослина загинула. Просто аехрізон таким чином відновлюється після великого енергозатратного періоду. Краса потребує жертв. Ну ось і все. Наш аехрізон отримав новий субстрат і готовий далі рости. Після пересадки головне правило – не поспішайте з поливом. Дайте рослині кілька днів побути в сухому ґрунті, щоб можливі пошкодження на корінцях загоїлися. Потім яскраве розсіяне світло, помірний полив і трохи уваги. І наше маленьке дерево кохання знову буде радувати своїми зеленими сердечками та нагадувати, що навіть найніжніші на вигляд рослини можуть бути справжніми майстрами виживання. Головне, запам'ятайте одну річ – для аехрізону небезпечний перелив. Коротка посуха – це його стихія існування. Логіки і розуміння, спокою і світла. До наступних відео.